Це не рука. Де авіація? Коли ми будемо проводити прес-конференцію, тоді ми будемо відповідати на поставлені вами запитання. Чоловіки, сини дзвонять. Хто вам дзвонив? Син дзвонить. Що ви не розумієте? Вчора було прийнято рішення. Сьогодні ми їх сьогодні їм сутки дали. Де авіація? Їм все одно. Вже. Чому ви забороняєте зйомку? Шановні батьки, я ще раз кажу, я готовий з вами спілкуватися. Без камер будемо вирішувати, там є все. Ні, без камер ми не рішимо. Ну як допомогти цим людям? Товариш генерал, можна два слова? Це робить повну мобілізацію. Куча людей приходять на воєнкомат. І хто в Єванців, і хто в Югославіях, нікого не беруть. Чим цей дядько нам може допомогти? Він? Я не думаю, що він щось не може допомогти. Якби він, я відчувала, що він може допомогти, то він би почув зараз ось гасло ці і прохання людей. Він мені досі сказав би, дорогі мої, рідні мої, зараз почекайте, я зараз піду, вирішу все, там подзвоню і вийду вам скажу результат. Але він стояв 3 години, то там слухав, то він говорив, щоб його телебачення не знімало. Коли відкрита людина, ось я не боюсь. Коли людина відкрита, чого їй бояться, якщо вона чесна? Ну так же. Ну чого її боятися? То він півгодини він говорив, щоб ніхто його не знімав. Вони зараз міністерство. Ну що це таке? Значить, є якась брехня, якщо він боїться показатися на люди. От і все. Я ж зараз сміливо дивлюся в вічі, і я не боюсь, бо я не брешу. Я відкрита перед усіма, їх на ладоні, перед Богом, людьми, перед вами. І тому я не довіряю, що він може дійсно щось вирішити. Але, знаєте, все буває. Бувають чудеса в нас світі. Я вірю в це. Як по Біблії говорить, що хто стукає, тому відкривається. Ну от ми стукаємо йому, я думаю, достукаємося зараз. І якраз відкриється. Але ж бачите, як зараз ми прийшли, приїхали з Житомира і побачили, що наші ось тут друзі стоять, матері, а у них дуже велике горе, що там в оточенні стоять люди. І ми, знаєте, отак влилися в їх зараз ситуацію, вже забули про що, бо це важливіше. Бо там вони в оточенні, і зараз треба просто всіх піднімати, всім об'єднуватись і давати допомогу. Вони там відстоюють честь і достоїнство нашої України. І хто їх не ми зараз, отак як було на Майдані. Ми піднімали Київ і піднімали Україну. І коли всі піднялися, ми перемогли. Отак зараз потрібно, щоб зараз не байдужі були люди, не боялися, а вставали і йшли, щось робили. Непосередньо в м'ясорубці. Ми хочемо їх забрати. Є, мабуть, якісь свіжіші. Хтось є свіжіший, так чи не так? Ну їх забрати звідти. Я вам кажу, то хворі люди. Нашим хлопцям. Яким чином? Авіацію потрібно. Авіацію, треба, щоб була воздушна розвідка. Єсть, підписали договір 3 сторон, значить, хай вони давлять на американців, хай просять у них допомоги. Американці підписалися, значить, хай дають якісь средства, висилають ту ж саму авіацію. Єсть у них спутникова розвідка, вони можуть. Чому їхні російські колони проходять свободно, а наші колони слідують, вони їх розстрілюють. Розстрілюють як горобців. Такого бути не должно, нельзя такого діяти. Получається просто-напросто, хлопців поставили живі мішені, їх розстрілюють. Зато ті безпрепятственно приходять, тому що у нас немає воздушної розвідки. Для того, щоб була воздушна розвідка, наша підтримка якась зі сторони. А вони тільки розказують на словах і все, вони нічого для цього не роблять. Судячи по нинішнім обстоятельствам, так як вони поступають, нічого не роблять. Тобто хлопці кинути на призволяще, тобто реальної допомоги як такої немає для них. Їх треба просто підтримати. Ви мені поставили питання, я доповідаю.
президентом України дано доручення Генеральній прокуратурі. З сьогоднішнього дня всі військові комісаріати перевіряються під контрольними ярами, спеціалістами Генеральної прокуратури. І ті військові, які допустують те, що не будуть. Їх на східа не заарештовують. Туди йдуть воювати, правильно, будуть замінювати. Всі діти сидять там полишаються, а ті будуть залишатися. Я даю 100% за те, що не буде. Допомога всім після других реак! Допомога всім після других реак! Допомога всім після других реак! У нас розстріляють, бо в нас нема ніде нічого і нікої, ніякої защити немає. Що далі нам робити? Їм подзвонили всі артисти. Виведіть з оточення! Виведіть з оточення! Виведіть з оточення! Хто у вас на війні? Муж, чоловік. А давно вже? 4 місяці. Що ви розраховуєте одержати від панів? От них нічого не можна ждати. Хочеться, щоб домой вернули його. Тому що, як би, його, ну, в окруженні нічого, навіть дзвонив, вже чуть не прощався з нами. Хочеться, щоб домой його вернули. А коли ви востаннє з ним розмовляли? Вчора. І що він сказав? Сказав, що оточили їх, що нема чим стрілятися не можуть, летять на них градки, тобто пуляють, що взагалі просто в шокі, що говорить, ну, не говорить, а де знаходитесь, сколько вас чоловік, говорить, я не можу говорити, тому що їх ще, наверное, прослушують, що він толком нічого навіть нам не сказав. Це всі знають, де вони сидять. На автобусах, вчора приїхали. Вчора приїхали. Можна зробити тільки все. Тобто чекайте, поки 2 часа пройде, я не встигну, 4 години. Як ви думаєте, доб'ємося допомоги від панів? Порошенко! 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 Порошенко!